Вітаю вас! Це виборчий округ. Проект покликаний налагодити якісний діалог між народним депутатом та його безпосереднім виборцем, а також надати професійний аналіз діяльності депутата. Легендарні 55-та артилерійська бригада та 9-й полк спецназу Нацгвардії, військово-промислові підприємства, зокрема науково-виробничий комплекс «Іскра», авіаційний завод «Мотор Січ» та ремонтно-авіаційний «Міг», три спальні мікрорайони та повітряна брама міста, Запорізький міжнародний аеропорт. Це все про 77-й одномандатний виборчий округ. До 77-го округу входять Шевченківський та частина Олександрівського районів Запоріжжя. За даними сайту ЦВК, тут проживають 135 тисяч виборців. За даними паспортів районів, що оприлюднені на сайті Запорізької міськради, у Шевченківському розмістилися три мікрорайони з висотними та приватними житловими будинками. Розвинена інфраструктура представлена авіаційними та оборонними підприємствами. Інфраструктура цієї частини Олександрівського району представлена торгово-розважальними комплексами, трампарком та неофіційним міським пляжем. Саме тут, на позачергових парламентських виборах 2019 року, здобув перемогу Сергій Штепа. Пане Сергію, доброго дня. Вітаю вас на виборчому окрузі. І перш ніж почати нашу розмову, я вам поясню регламент нашої програми. У вас є 5 хвилин для того, щоб прозвітувати. Потім ми перейдемо до блоку питань від мене, експертів та виборців вашого округу. Сергій Штепа, фракція «Слуга народу». Народився 30 квітня 1990 року у місті Запоріжжя. Закінчив Запорізький національний університет за спеціальністю «Видавнича справа та редагування». Працював позаштатним кореспондентом і фотографом у кількох друкованих виданнях. Мав власну фотошколу. У липні 2019-го був обраний народним депутатом України за 77-м виборчим округом, член Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій, за 2018 рік Сергій Штепа задекларував квартиру загальною площею 61,78 квадратних метрів у Запоріжжі, колекцію старовинних монет, два фотоапарати та 5 об'єктивів Canon, автомобіль Toyota Camry 2007 року випуску, 48 тисяч 400 гривень дохід від заняття підприємницькою діяльністю, 15 тисяч 102 гривні кошти розміщені на банківських рахунках, 9 тисяч 503 долари кошти розміщені на банківських рахунках, 2 євро кошти розміщені на банківських рахунках, 20 російських рублів – кошти розміщені на банківських рахунках, 25 тисяч гривень – кошти позичені третім особам, 250 тисяч гривень – готівкові кошти, 18 тисяч доларів – готівкові кошти. За час роботи у Верховній Раді України 9-го скликання з 29 серпня по 11 листопада Сергій Штепа подав 8 законопроєктів. Наразі на сайті Верховної Ради України відсутня інформація щодо індивідуальної відвідуваності пленарних засідань народних депутатів. За інформацією громадської мережі «Опора», показник участі в голосуванні та відвідуваності засідань станом на 11 листопада – 100%. За даними інформаційно-аналітичного порталу «Слово і діло», на 11 листопада 2019 рівень відповідальності народного депутата – 4%. Всього було дано 25 обіцянок, серед яких одна виконана і 24 знаходяться у процесі виконання. Отже, зараз ви можете розказати, чого досягли як народний депутат Верховної Ради під час цієї сесії. Добре, давайте я розкажу не про законотворчу діяльність, тому що всі глядачі, я думаю, дивляться за роботою Верховної Ради, читають на сайті Верховної Ради законопроекти, які ми подаємо. Але людям більш цікаво, що відбувається саме в межах нашого округу та нашого міста. Найголовнішим здобутком, я вважаю, здобуток, який взагалі не стосується напряму 77-го округу міста Запоріжжя, це Запорізькі мости. Я думаю, не всі знають навіть, що вже цього року було виділено 750 мільйонів гривень на те, щоб продовжувати розбудовувати Запорізькі мости. Більше того, ще 500 мільйонів гривень буде виділено у бюджеті наступного року. Але навіть не це є найголовним. Головним є те, що прем'єр-міністр України Олексій Гончарук особисто приїхав до Запоріжжя і під усі камери дав свою чесну відповідь, що я зобов'язуюся побудувати ці мости протягом 2-3 років. Він вже дав таку обіцянку і він має це виконувати. Є з кого спитати. Нам дуже часто задавали питання взагалі, хто буде відповідальним за мости. Ось прем'єр-міністр взяв на себе таке зобов'язання. Я дуже поважаю Олексія Гончарука і я вірю, що він дійсно з цим впорається. Зараз спробую пояснити, чому це настільки важливо. Тому що якщо не побудувати мости протягом 3-4 років, то може статися справжній транспортний колапс. І те, що зараз відбувається, коли люди стоять у заторах по 30-40 хвилин, це ще взагалі нічого.
Дивіться, ситуація у наступному полягає. На греблі Дніпро ГЕС необхідно проводити поточний ремонт не тільки дорожнього покриття, але й плит. Справа в тому, що цей ремонт триватиме 2-3 роки. Дуже багато. І для нього потрібно буде прикрити весь Дніпро ГЕС. Що буде, якщо прикрити весь Дніпро ГЕС? Залишиться лише дві смуги. Одна в одну сторону, одна в іншу, на мостах Преображенського. Це призведе до того, що місто просто стане. Не буде взагалі ніякого руху. І люди не зможуть діставатися до іншого берега. Тому є дуже велика необхідність побудувати мостові переходи протягом 3-4 років, після чого буде закрити Дніпро ГЕС. І вся запорізька команда народних депутатів працювала над тим, щоб вимагати від уряду, вимагати від навіть від президента зробити щось у цьому напрямку. Знайти гроші, знайти фінансування і знайти підрядників. А звісно, цієї суми недостатньо для того, щоб побудувати мости. Це приблизно 10% від їх вартості. Але це коштів достатньо для того, щоб провести тендер і розпочати проєктні роботи, а потім вже добудову. Крім того, я можу вам сказати, що у тендері буде брати участь декілька іноземних компаній, вже достоменно це відомо. І є сподівання, що дійсно вже наступного року мають розпочатися роботи. Не на словах, як це було останні 5 років, а насправді. Це я вважаю дуже великим здобутком всієї запорізької команди, яка, можна сказати, лобіювала питання мостів у парламенті. Це я вважаю найголовніше. Також я дуже сильно пишаюся тією роботою, яку я провів зі своєю командою помічників стосовно вулиці Фабричної у селищі Калантирівка, що знаходиться теж у межах 77 округу. Там була проблема, яка не вирішувалася вже приблизно 15-20 років. Я думаю, ви знаєте цю проблему. Там проривало трубу з нечистотами і все звідти витікало на дорогу. Потім ця дорога руйнувалася. І це відбувалося постійно. Дорогу латали, через 2 місяці її знову не було. Але нещодавно ця ситуація ще погіршилася. До мене почали надходити скарги від жителів стосовно того, що в них почали помирати домашні тварини. Люди їхали на автомобілі цією дорогою. Нечистоти залишалися на колесах. Потім вони ставили автомобілі у своїх подвір'ях. І через декілька днів тварини домашні помирали. І тут можна казати багато чого, але я зрозумів, що цією ситуацією потрібно займатися негайно, тому що можуть постраждати навіть люди. І я звернувся до районної адміністрації, написав дуже велику кількість звернень та запитів, особисто ходив по кабінетах, спілкувався з цього приводу. І ми запустили процес, щоб цю проблему було вирішено. Причому її вирішували в декілька етапів. Спочатку знайшли проблемну трубу, нібито її залатали. Потім виявилося, що все-таки вона протікає ще в іншому місці, і так далі, і так далі. Це тривало більше місяця. Ми постійно працювали над цим, постійно виїжджали мої помічники. Я теж виїжджав. Але ми вирішили цю проблему. Зараз там вже нічого не протікає. Дорога більш-менш залатана. Звісно, вона не стала абсолютно рівною, але по неї принаймні можна їздити. І ця проблема, вона бентежила жителів Калантирівки 15 років. Я працюю 2,5 місяці. Цю проблему вже вирішено. Також я дуже багато працював з виконавчою владою стосовно найбільш проблемних місць нашого округу. Наприклад, мене завжди бентежила ситуація на Військбуді, тобто у військовому містечку. Там дуже багато різних проблем. Проблеми з житлово-комунальним господарством, проблеми з дорогами, проблеми з так званим сквером і так далі. Зрозуміло, що ми не можемо вирішити всі проблеми одразу, але ми вже почали це робити. І у мене вже лежить дуже важливий папірець. Звісно, поки що це папірець, але він має втілитись у життя вже наступного року. Де у цьому папірці районна адміністрація дає зобов'язання включити ремонт доріг у військовому містечку в плану на наступний рік. Тобто це буде номер один у плані. І тому ми маємо прекрасне сподівання на те, що наступного року на Військбуді з'являться нормальні дороги. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Пан Сергію, яке ваше ставлення до так званої формули Штайнмайєра, яку згодили 1 жовтня на трьохсторонній контактній групі у Мінську? Та як ви будете голосувати за її положення, якщо її намагатиметься імплементувати у Верховній Раді України? Дивіться, я вважаю, що взагалі зараз не на часі спілкуватися щодо формули Штайнмайєра, тому що зараз у нас 20 листопада, ми знаємо, що 9 грудня відбудеться засідання Нормандської групи.
ми маємо подивитися, як буде поводитись Росія, що взагалі буде підписано, який документ буде підписаний остаточно. Так, 1 жовтня підписали вже документ. Так, але Кучма ми маємо підписав. Подивитися, який саме документ буде підписаний 9 грудня, тому що він може вплинути взагалі на весь розвиток подій. Стосовно формули Штайнмайера, я можу сказати перше. Дуже багато людей, які кричать капітуляція, щось так далі, вони ніколи в житті не читали формулу Штайнмайера, вони навіть не знають, про що в ній йдеться. Пане Сергію, а як же обласні ради України, районні ради України, а це приблизно 9 обласних рад та більше десятка міських та районних рад по всій Україні. Вони теж її не читали, на вашу думку? Я думаю, читали, але в мене постає інше питання. А хто підписав формулу Штайнмайера? Хто її зобов'язався імплементувати? Хто підписував Мінські угоди? Мінські угоди підписали, але так. А хто формулу Штайнмайера не імплементувала Верховна Рада восьмого скликання. І зараз питання. Якщо ви, як народний депутат 9-го скликання, ви будете голосувати за її імплементацію в разі такого питання у Верховній Раді? Україна взяла на себе таке зобов'язання? Так, ми, скоріш за все, матимемо за це проголосувати. Але я вважаю, що потрібно йти по правильному порядку. Ми не можемо проводити вибори на тих територіях, поки ми їх не контролюємо. Ми не можемо проводити вибори на територіях Донбасу, поки там знаходяться представники ДНР, ЛНР і так далі. Якщо буде мовити про те, що там провести вибори до того, як ми отримаємо повний контроль над тими територіями, тоді за це не можна буде голосувати однозначно. Якщо ж буде правильний порядок дій. Якщо буде порядок правильний це який? Правильний це перше. Вибори мають пройти вже після того, як Україна відновить повністю свій контроль над територією Донбасу. Не тоді, коли там будуть знаходитися ДНР, ЛНР і так далі. Там не мають проходити вибори під дулами автомату. Ось це буде капітуляція. І на це ніхто не піде. Це критична позиція. І в такому випадку я не проголосую за формулу Штайнмайера і так далі. Згідно з інформацією сайту Верховної Ради України, 10 та 20 вересня голосували за законопроекти номер 1053 та 1073 щодо детінізації розрахунків в сфері торгівлі і послуг. За даними сайту Радіо Свобода та і нашого каналу, підприємці, в тому числі і в Запоріжжі, протестували проти прийняття цих законопроектів. Це було дійсно. Чому ви, враховуючи те, що згідно із декларацією вашою, ви також були ФОПом і проголосували за прийняття цих законопроектів? Дивіться, ось, наприклад, ви йдете до якогось великого магазину і купуєте там собі мобільний телефон. Вам його продають від імені якогось ФОПу. Потім ви купуєте собі там якийсь аксесуар до телефону. Його вам передають від іншого ФОПу. Потім ще щось ви купуєте від третього ФОПу і так далі. Цей закон, він спрямлений не на те, щоб якось там ліквідувати ФОПів чи їм ускладнити життя. Він напрямлений на те, щоб унеможливити фактично несплату податків, яку роблять великі підприємці та великі компанії, імітуючи те, що вони є ФОПами. Вони створюють десятки, навіть сотні ФОПів і просто кожну операцію проводять з іншого ФОПу. Ось, наприклад, вчора я був із друзями у кафе. Ми розраховувалися, але це було два чеки. Один був саме за їжу, а інший за напої. Як ви думаєте, чому? Ви коли були ФОПом, так, видавали чеки за свої послуги? Ні, тоді це не було потрібно. Я був ФОПом на першій групі. Тобто ви не платили податки? Ні, я платив податки. Там можна було не видавати чеки, коли я був ФОПом першої групи. І продовжуючи тему ФОПів, все ж таки, чому ви проголосували за? Тому що це спрямовано на те, щоб детінізувати не дрібний бізнес, а саме великий бізнес. Дивіться, що у нас відбувалося. Я вам вже пояснив. Тобто була компанія, наприклад, якої оборот там десятки мільйонів гривень. Вона створювала там багато ФОПів. На кожному з них доходило до порогу там мільйон чи півтора мільйони. І потім всі операції проводили з іншого ФОПу. Потім ще з іншого і так далі. Ось в тому і полягає проблема. Тобто це робилося для того, щоб уникнути додаткового оподаткування. Щоб уникнути оподаткування 18%, наприклад. Вони просто сплачували єдиний податок і все. А і що стосується, до речі, ось ви мене спитали про чеки, це теж дуже важливо. Як ви знаєте, ФОПи першої групи взагалі, ну, наприклад, хто торгує на ринках, вони не мають видавати чеки. Так ось, що ж стосується РРО для другої та третьої групи? Буде працювати система електронних чеків. Тобто люди, які будуть працювати... Чому вона буде на ринку, наприклад, працювати? На ринку, я думаю, що на ринку будуть працювати, як і зараз, ФОПи першої групи. Тому що більшість працівників, що працюють на ринках, це ФОПи першої групи. Більше того, у законі є навіть окрема норма, що ці електронні чеки не стосуються тих, хто займається продажами на ринку. Почитайте закон, там все це є.
Ось. А що стосується ФОПів 2 та 3 групи, вони це будуть робити через смартфон. Більше того, програмне забезпечення для ФОПів, воно буде безкоштовним. Тобто про нас дуже багато кажуть, що ми там прийняли закони, ці 1053 та 1073, які зроблені для того, щоб лобіювати інтереси розробників програмного ПО для РРО. Але це ПО буде безкоштовним. Чи інтереси ми можемо лобіювати? У своїй програмі, яка опублікована на сайті ЦВК, ви зазначили, на законодавчому рівні потрібно вирішувати проблему забруднення довкілля та погіршення екології через неконтрольовані викиди на заводах Запоріжжя. Пан Сергій, яким чином ви збираєтеся вирішувати проблему забруднення довкілля та неконтрольованих викидів у Запоріжжі, зокрема, та що ви як депутат вже зробили у цьому напрямку? Можу навіть відзвітувати трошки. Дивіться, ситуація наступна. Ми вже звернулися до екологічної комісії. Запорізької області. До декількох інстанцій. Також ми звернулися до людей, які мають приватні прилади, що обчистують викиди у повітря. Звісно, ці обчислення не є офіційними даними, але ми просто для себе зняли цю інформацію і зрозуміли, наскільки великими є викиди до повітря і які зараз існують норми. Тобто ми співставляємо ці дані і розуміємо, наскільки перевищують вони відомі параметри. Так ось, виявляється дуже цікава річ. Справа в тому, що всі ці параметри забруднення, які у нас встановлені зараз законодавством, вони дуже застарілими, і їх навіть можна дуже просто подати. Там дуже незначні штрафи і так далі. Що ми зараз робимо? Ми вже зняли всі ці дані, їх співставили. І зараз ми починаємо формувати, по-перше, депутатський запит. Навіть не формувати, я вже зареєстрував та відправив на міністерство з приводу того, щоб звернути увагу на проблеми забруднення довкілля у Запоріжжі. Тому що нещодавно, ви знаєте, була ситуація, коли було неможливо дихати по всьому місту. Тут, вибачте, пахло лайном. А нам кажуть, що це птицефабрика якась там у 30 кілометрах. Але тут постає питання, як це може бути, коли в районі, який знаходиться ближче до птицефабрики, цього запаху немає, а у центральній частині міста він є і навіть дуже сильний. Тобто якась нелогічна ситуація. Чую, що там щось не так просто. Я написав вже запит на міністерство і попросив їх звернути увагу на цю ситуацію та розібратися. Яка була відповідь? Відповіді ще немає, тому що вони мають строк певний на розгляд цього запиту і, на жаль, цей термін ще не вичерпаний. Також ми вже почали формувати основи, засади цього законопроекту, що стосується екології. Я думаю, що на його розробку у нас буде витрачено десь 2-3 місяці. Тому що ви будете автором законопроекту? Дивіться, я не буду одним автором. Я думаю, що цей законопроект буде колективною творчістю, якщо можна це так сказати. Тому що є дуже багато... Співавтором, так? Так, буду співавтором або буду брати участь в робочих групах. Тому що це питання для Запоріжжя. Мости, екологія – це взагалі два найважливіших питання для Запоріжжя. В своїй передвиборчій програмі ви зауважили, у складі фракції партії «Слуги народу» у Верховній Раді я добуватимуся запровадження базової зарплатні педагогів на рівні 3 мінімальних мінімальних зарплат плюс доплати за кваліфікацію та стаж. Яким чином такою будуть підвищені зарплати вчителям на той рівень, який ви описали у своїй програмі, враховуючи той факт, що у бюджеті на 2020 рік, за який ви, до речі, голосували, зарплатня працівникам освіти підвищиться лише на 9%. Я з вами погоджуюся, цей пункт дійсно був в моїй програмі, він не буде виконаний у 2020 році, але ми сподіваємося, а коли буде виконаний? Я не можу сказати точний прогноз, що він буде точно виконаний у 2021 року, тому приблизно, що потрібно спочатку знайти ці гроші. Я не звик давати прогнози і давати якісь обіцянки, які я не впевнений, що виконую саме ось у той термін, який назву. Тому давайте зробимо так. Я підписався під це, і ми маємо це зробити з нашою фракцією до кінця нашої каденції. Ви кажете, я ще не знаю, де взяти кошти. А де ви планували взяти кошти, враховуючи те, що ви писали цю програму? Дивіться, найголовнішими драйверами зростання економіки буде, по-перше, це приватизація тих державних установ, які працюють зараз неефективно і фактично на дотаціях. Друге – це відкриття вільного ринку землі. Звісно, я, до речі, це стосується ринку землі, я не буду голосувати за ринок землі, якщо там буде дозволений доступ іноземцям. Моя позиція, що він має бути відкритий лише для українців. Якщо ми відкриємо ринок землі, це теж буде дуже важливий драйвер росту економіки. Ось саме з цих драйверів ми маємо знайти додаткові кошти. В своїй передвиборчій програмі ви зауважили, як народний депутат України особисто внесу до Верховної Ради законопроекти. І один з них, про який ми зараз будемо говорити, це розмитнення автомобілів, який передбачає зниження витрат на розмитнення автомобілів, що відповідають сучасним екологічним стандартам. 27 серпня керівник ГО «Автоєвросила» у Запорізькій області Владислав Погорєв, будучи 21 серпня на круглому столі в Міністерстві інфраструктури, коментуючи нашому каналу ситуацію щодо розмитнень авто на єврономерах, на той час зауважив, що за ці 3 місяці відтермінування штрафів буде розроблений новий законопроект, який влаштує як державу, так і громадськість. І 20 вересня, за даними сайту «Укрінформ», президент Зеленський підписав відтермінування.
закон про відтермінування. Пане Сергію, коли ви подасте новий законопроект щодо розмитнення авто на єврономерах та коли він буде прийнятий? З Владом Погорєлом ми дуже часто спілкуємося на цю тему, адже він є моїм офіційним помічником на громадських засадах. І, звісно, ми вивчаємо цю проблематику і так далі. Я вирішив поки що не подавати власний законопроект, тому що мої колеги написали дуже гарний законопроект з цього приводу, який передбачає зниження ставок на розмитнення автомобілів. Зараз цей законопроект розглядається у комітеті. Є надія, що його розгляд буде завершено у наступні 2-3 тижні. І вже цього року, у грудні місяці, він вийде на голосування до залу Верховної Ради. Якщо цей законопроект, який вже я читав, який зараз вже існує, якщо він буде у залі Верховної Ради, я його обов'язково підтримую, тому що він дійсно враховує інтереси як споживачів, як просто людей, так і нашої держави. Тут потрібно знайти баланс. Ми не можемо зробити розмитнення автомобілів, так би мовити, копієчним, тому що втрати державного бюджету будуть надмірними. А є якісь попередні цифри? Ви читали цей законопроект? Приблизно 35-40% від вартості автомобіля. Зараз у нас є така ситуація. Наприклад, людина хоче завести Шкода Фабія, яка коштує 2,5 тисячі доларів, а на розмитнення витрачає ще 3-4 тисячі євро. Тобто більше 100% вартості автомобіля. Це абсолютно не є нормальним та прийнятним. Якщо буде вартість розмитнення приблизно 35-40% від вартості автомобіля, я вважаю, що це нормально. А як же ось цей податок на акциз, точніше, на вік автомобіля, про який Владислав Погорєлов також нам зауважував? Там враховується вік автомобіля, там враховується... Тобто ця ставка не прибирається? Там, скоріш за все, дивіться, є декілька формул, з якими може бути знижено розмитнення. Або буде прибраний акциз, або він буде зменшений і будуть встановлені ще коефіцієнти на вік автомобіля. Що, є декілька альтернативних законопроектів з цього приводу. Ми ж зараз розглядаємо, який є кращим. Зауважено тому під час програми «Теми дня», вони зауважено тому, що якраз найголовніша проблема для них є це акциз на вік автомобіля, взагалі, і вони вважаю, проти я цього. Я взагалі вважаю, що акциз треба прибирати. Автомобіль не є підакцизним товаром, на мою думку. Тим більше, що це БУ автомобіль. Пане Сергію, за регламентом нашої програми наразі має бути блок запитань від експертів та виборців вашого округу. Я представник Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа «Опора», громадської омбудсмен захисту виборчих прав у Запорізькій області. Ви як представник одного із комітетів Верховної Ради, а саме цифрової трансформації, які ви саме перед собою ставите завдання в цьому комітеті та які саме законопроекти, рішення ви готові винести до Верховної Ради для реформування електронного урядування та цифрової трансформації в Україні? Добре, в мене буде дуже комплексна відповідь. Дивіться, наш комітет займається всіма питаннями, що стосується телехом-галузі, зв'язку, інтернетизації суспільства та надання електронних послуг. Наше головне завдання до 2024 року – зробити всі послуги, які надаються зараз через центри надання адміністративних послуг в фізичному вигляді, зробити ці послуги доступними в електронному вигляді. Але тут постає питання… А які терміни? До 2024 року. Але кожного місяця ми хочемо впроваджувати 3-4 додаткових електронних послуги. Першою такою послугою, навіть не послугою, а сервісом, буде електронний паспорт та електронні права. Дуже часто буває ситуація, коли водій забув свої права вдома, але якщо у нього є смартфон та електронна копія цих прав, зареєстрована у цьому сервісі, то він може їх пред'явити і все, до нього не буде жодних питань з цього приводу. Крім того, нам потрібно займатися цим питанням в плані інтернетизації, тому що зараз дуже велика кількість території України, вона не має якісного покриття швидкісним інтернетом. Ми будемо створювати законопроектну базу для того, щоб покрити 99% нашої країни цим інтернетом. Також ми хочемо запровадити програму освітню, яка буде допомагати людям, що не вміють користуватися смартфоном належним чином, буде допомагати їм здобути необхідні навички. Навички то добре, а якщо, так, наприклад, у там пенсіонера, наприклад, немає коштів на смартфон, то що йому робити? По-перше, все одно буде можливість ці послуги отримати у фізичному вигляді в ЦНАПах. Просто ЦНАПів стане значно менше. Але вони будуть. Ми не можемо їх позбутися. А що до сільської місцевості? ЦНАПи теж будуть. Але крім того, ми будемо працювати над тим, щоб все-таки економіка в країні стала кращою, щоб у людей була можливість купити собі хоча б простий, але смартфон. Зараз ми переходимо до запитань від виборців вашого округу. Коли будуть гарні дороги у подвір'ї в кожного будинку? Дивіться, я під час спілкування з районною адміністрацією Шевченківського району поставив таке питання. Коли ми будемо виходити взагалі у приватний сектор? Тобто відбудовані дороги у центрі району – це добре, але у нас забутий усіма приватний сектор.
Я отримав наступну відповідь. По-перше, частина бюджету, що буде витрачатися на дороги наступного року, вона буде йти саме на приватний сектор. По-друге, я дуже розраховую на першу депутатську субвенцію, яка має наступного року розподілятися рівномірно на всі округи і складатиме приблизно 10 мільйонів гривень. Значну частину цих коштів я хочу направити саме на те, щоб відбудовувати дороги внутрішньоквартальні та у приватному секторі нашого району. Це був перший пункт моєї програми передвиборчої, і саме цей пункт я хочу реалізовувати. Тобто, чекаємо наступного року, я думаю, що ми почнемо цей процес. Я хочу спитати, коли саме буде зниження комунальних послуг та підвищення заробітної плати? Дивіться, я не готовий відповісти на це питання зараз, тому що для того, щоб знизити тарифи, нам необхідно знайти інші кошти, які будуть наповнювати державний бюджет України. Ми не могли абсолютно повністю змінити економічну ситуацію в країні за 2,5 місяці. Це абсолютно неможливо. Але ми працюємо. Це очікування народу. Я прекрасно розумію, тому що я розумію, що ці тарифи, які зараз є, вони несприйнятні. Люди сплачують майже всю свою зарплату за тарифи. І їм потрібно відкладати гроші влітку, щоб заплатити взимку. Це не є нормально. Ми будемо працювати над тим, щоб цього позбутися. Я це прекрасно розумію. Коли пенсії будуть побільше, коли пенсія збільшиться, коли землю почнуть продавати, теж хочу продати. Бачите, є люди, які підтримують продаж землі, таких людей не так вже й мало. До речі, щодо продажу землі, я помітив таку цікаву річ. Найчастіше проти продажу землі виступають люди, які ніколи її не мали і на землі ніколи не працювали. А серед тих, хто на ній працює або володіє землею, дуже багато тих, більшість навіть тих, хто підтримує цей законопроект. Це результати мого особистого такого дослідження. Щодо питання про пенсії. Це те ж саме, що стосується тарифів. Я розумію, що пенсії потрібно підвищувати. Це абсолютно необхідно в нашій країні, тому що та пенсія, яка зараз є, вона не дає можливості нормально прожити. Це виживання, це реально виживання. Але ми не можемо ось так прийти і все, гроші там звідкись знайти. Нам потрібен на це час. Я маю сподівання. Я не кажу, що це як обіцянка, але я маю сподівання, що у бюджеті на 2021 рік, тобто через рік, ми вже зможемо знайти додаткові кошти саме на підвищення пенсій та якимось чином підвищити зарплати. Це є абсолютно необхідним, і це один з найперших пунктів, які є в нашій економічній програмі. Пане Сергію, дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, сьогодні творча група Суспільного Запоріжжя перебувала на одномандатному виборчому окрузі номер 77, і ми спілкувалися з народним депутатом України Сергієм Штепою. А з нашими телеглядачами ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі на Суспільному. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.